Перший дзвоник о 8-й ранку. Вихованці Академії дитячої творчості збираються на подвір'ї. Дітей зустрічає шкільний оркестр. Цього року в школі 4 перші класи. Класні керівники виводять дітей на лінійку. Щира, працьовита вербістка Світлана Миколаївна, яка навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних. Миколаївська спеціалізована школа 1-3 ступенів Академія дитячої творчості готова до концепції нової української школи. Фінансова автономія дозволила підготуватись до змін заздалегідь. Діти тут навчаються за авторськими освітніми програмами. Понад державного стандарту ми маємо 16 предметів понад державного стандарту у навчальному плані. У нас свій авторський навчальний план, свій авторський штатний розклад. 52 авторські програми, тобто ми інноваційний навчальний заклад всеукраїнського рівня, який впроваджує і нову українську школу. Тобто я не можу сказати, що ми почали з цього року. Нова українська школа розпочалася в 94-му, коли народилася школа 58. Тетяна Колесниченко – мати двох дівчат. Старша її донька навчається в цьому закладі у 6-му класі. Сьогодні жінка провела до першого молодшу Софію Кухарську. Наш клас обрав для себе перший клас обрав для себе «Інтелект України» програму. Так? І наша вчителька, вона нам розповіла доволі докладно, що чекає на нас по цій програмі. Нам дуже сподобалося, тому що діти, насправді, оці інтегровані знання, вони, мені здається, будуть давати дітям, їм буде цікаво навчатися. Вони будуть з цікавістю пізнавати математику і пізнавати українську мову. І це все буде на одному уроці. Мені подобається. Це перший урок Софії Кухарської. Діти знайомляться між собою та з вчителем. І ваших метеликів, ваших гарних слів, ласкавих, які батьки вам побажали, хай оцей віночок квіт розвідає, а ми живемо з вами в мирі, з лагоді. Так, діти? У першому В навчатиметься донька Тетяни Жаринової Веселина Летунова. Жінка сподівається, що сучасна школа допоможе розвитку творчих здібностей її дитини. Це взагалі дуже гарно, що дитина інтегрована у творчості. Це саме мені дуже близько. Я вважаю, що в мене дитина теж дуже непостидюча, дуже творча дівчина. І тому саме її замість якихось нудних математик, там суворих уроків, то вона отримає саме в цій академії ось те, що бажає. До того ж, зараз нема купи підручників, але ми встигли купити величезний рюкзак на колесах. І він тут, мабуть, ще не знадобиться дуже довго, тому що інтегровані посібники один на тиждень – це дуже добре по всіх предметах. І дуже гарно те, що… Це так, нова програма. Саме наш клас навчається за програмою «На крилах успіху». Першокласники з цього року навчатимуться за новою освітньою програмою. Вчителі Академії дитячої творчості говорять, що в їх закладі за такими принципами працюють з 1994 року, коли школа прийняла перших учнів. Сьогодні школу відрізняє академічна свобода, вільний вибір вчителем програм, готовністю до уроків за власним методичним матеріалом, який добирає вчитель. Все це дійсно, вся ця інноватика була притаманна нашій школі, тому що вона створена за авторською програмою, і в нашій школі вже багато років викладаються предмети за авторськими програмами. В першому А та першому В простір навчальних класів оформлений по-різному. Це також концепт нової школи, коли в залежності від навчальних задач формується простір. Навчання в новій українській школі передбачає весь час зміну середовища. Оскільки навчання буде і індивідуальне, і групова, і парна робота, звичайно, буде змінюватись модифікація парт, які знаходяться в навчальному кабінеті. На сьогодні це групова робота. Діти знайомилися один з одним, працювали, створювали проєкт, тому що наша перша тема тижня, інтегрованого тижня, тематичного тижня – «Здравствуй, школа». Першачки в свій перший день знань знайомились зі школою, однокласниками та вчителем. Навчальний процес розпочнеться завтра, а сьогодні замість уроків – ігри з аніматорами.
Марія Савицька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.